Ошукані інвестори мікрорайону Благодатний в Ірпені зустрілися у міській раді з керівництвом міста та області. Всі разом обговорили шляхи вирішення ситуації з недобудовами. До чого домовилися люди, правоохоронці та влада у наступному сюжеті. Нинішній очільник обласної адміністрації Михайло Бно Айріян – перший серед своїх попередників, хто поставив амбітну мету – реально допомогти обдуреним та обкраденим людям. Житлових комплексів «Панорамний», «Фреш-Сіті», «Княжий двір», «Шервуд-парк». В принципі, почнемо рухати цю справу і зрозуміємо, взагалі, що можна зробити з вашими з проблемами людей. Першим надали слово начальнику поліції пану Андрію Нєбітову. Він розповів присутнім про хід розслідування кримінальної справи. Слідство встановило, що від самого початку це було аферою. Будівництво велося за межами міста на землях, призначених під індивідуальну котеджну забудову. Будівництво відбувалось із порушенням чинного законодавства. Під час слідства перевіряється також причетне до вчинення злочину колишнього міського голови. Є факти, підтверджують тісні стосунки міського голови та організатори цієї афери, які на теперішній час ретельно перевіряються. Зведені житлові приміщення можуть бути введені в експлуатацію. На фоні очевидного бажання голови адміністрації та його команди знайти вихід із ситуації, позиція ірпінської влади виглядала досить дивно. Це не наша компетенція, ми не маємо права збирати персональні дані, ми не маємо права втручатися в бізнес, господарську діяльність. Тож висновок однозначний. Якщо ви не зробите процедуру введення в меж населеного пункту, то навіть якщо буде виконана вся процедура і дійдуть до останнього моменту рішення суду, то однозначно ви не зможете далі рухатися. Тому вам, як органу місцевого самоврядування, мені, я переконана в цьому, треба розробити проєкт землеустрою щодо встановлення меж населеного пункту міста Ірпеня відповідно до того генерального плану, який ви вже розробили. Він розроблений, але він, на превеликий жаль, не затверджений. Територія міста Ірпеня загальну площу 3705 гектарів. Ця площа відповідає той площі, яка була затвердженою Радою депутатів Київської обласної ради народних депутатів 1968 року, яка відповідає межі 3705 гектарів. Тому, коли ми говоримо, що земельні ділянки знаходяться за межами міста, вони не знаходяться за межами міста. У них присвоєні кадастрові номери, які відповідають коду КУАТУ, які знаходяться в межах території міста Ірпінь. У них присвоєні поштові адреси вулиць міста Ірпеня. Всі дозвільні документи, які були видані, в тому числі містобудівні умови та обмеження, державні акти на земельну ділянку, були видані Ірпінською міською радою. Тому фактично... У мене є коментар. Добре, мене звати Еліра. Да. Я представник південного будинку недобудови. Я надіслала на пошту витяги Держгеокадастру, правильно? В яких вказано... Шість зем, так, по двох будинках. Нам надіслали документи, де чітко було вказано, що Держгеокадастр сказав, ці ділянки поза межами міста, вони не входять в місто Ірпінь. Взагалі. Земельні ділянки ці дійсно розташовані за межами населеного пункту, згідно тих матеріалів, які є в районному управлінні. Площа міста Ірпінь і за даними форми 6 зем, за статистичною звітністю і за проєктом формування території, які існує, становить 1729 гектарів. Ці 3500, про які щойно говорили, вибачте, я не запам'ятала. Це є проєкт землеустрою, який розроблений, але на даний час Верховною Радою він не затверджений. Тому стверджувати, що ці земельні ділянки знаходяться в межах населеного пункту, некоректно. Вони дійсно в адміністративних межах Ірпінської міської ради, таке поняття, але в межі населеного пункту вони не входять. Яке б рішення цієї проблеми не було знайдене, але без змін меж міста воно не зрушиться. Тож пошук рішення проблеми врешті-решт скотився до вмовляння представників міської влади більш ефективно взятися до справи. Готові всім протягнути руку допомоги, але будь ласка, щоб не було так, що тільки губернатору це потрібно. Очевидно, що очільник області від вирішення проблеми обманутих інвесторів не відступиться. Тому невдовзі вирішили зустрітися вужчим колом і підготувати кілька пропозицій по добудові проблемних багатоповерхівок. Валерій Степанюк, Мілина Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».